Маршрут центральний у Кіровограді не скасується. Остаточне рішення міськради про це заявив перший заступник міського голови Володимир Каніщев. Нагадаю, тиждень тому працівники Єлисаветградської транспортної компанії та автобусного парку пікетували міськраду із вимогами погасити заборгованість за перевезення пільговиків та ліквідувати новостворений маршрут 1С. Мовляв, конкуренти відбирають пасажирів. Володимир Каніщев зазначив, цьогоріч із держбюджету для покриття витрат на перевезення пільговиків виділено майже 16 мільйонів гривень, із них близько 13 вже профінансовані, а новий маршрут 1С дозволив зменшити нарікання від пасажирів. На ньому нині працює 15 автобусів з інтервалом руху до 4 хвилин. Посадовці готові до діалогу із перевізниками. Якщо ж вони таки вдадуться до страйків, влада знайде адекватні способи, аби транспортного колапсу в обласному центрі не було, наголосив Каніщев. Всю субвенцію, яку дали місту, а далі цим двом перевозчикам, цим двом підприємствам. Но вместе с тем, мы все прекрасно знаем, что не только эти два предприятия перевозят пилевые категории населения. Возят их все. Мы никогда, если на весах будет стоять благополучие двух коллективов и благополучие всей громады, жителей всего города, то вы понимаете, что влада, ну, займет позицию все-таки, наверное, громады. Это однозначно.